Київмогила Humanities Journal» – перший електронний англомовний реферований журнал з гуманітаристики в Україні. Наукові журнали одна з головних складових наукової літератури. Опубліковані в них роботи індексуються в світових наукометричних базах даних і дають змогу оцінювати діяльність університетів на міжнародному рівні. Вже після виходу другого номеру Київ могила Humanities Journal» був індексований у «Web of Science Core Collection» – провідній міжнародній базі даних. Будь-який університет, який провадить дослідження, а Могилянка є таким університетом, мусить поширювати результати досліджень, і вони поширюються здебільшого світі через публікації. Передусім в журналах. І серйозні університети, авторитетні університети, дослідницькі в усьому світі, такі журнали презентують від власного імені. Могилянка також має. Досить гарний досвід у е, репрезентації наших досліджень через наукові записки наукма, журнал Магістеріум. Це давні вже журнали з 95-го року, які здобули авторитет, які здобули свого користувача в Україні. Але ж ми прагнемо бути. В сучасному глобальному світі наука міжнародна, наука інтернаціональна, і ми хочемо поширити результати наших досліджень на світову академію. За постійної підтримки благодійників родини Вікторії Гуменюк та Сергія Сегеди, Євгена Уткіна та компанії Бейкер Маккензі» вийшло вже чотири номери журналу. Також був створений Київ могила and Political Science Journal», третій номер, якого нині готується до виходу. Річний бюджет кожного з журналів 100 тисяч гривень.